У першому таймі футбольний клуб «Тернопіль» повністю переграв суперника. Атаки на ворота «Реалфарму» невдовзі втілилися у забиті м'ячі. Уже до перерви тернополяни перемагали южненців з рахунком 2-0. Спершу відзначився капітан муніципалів Андрій Кондзьолка. На 37-й хвилині закріпив перевагу Богдан Семенець, який із 9 голами надалі очолює список кращих бомбардирів у другій лізі групі А. Після перерви гостям дещо вдалося змінити хід гри, що для муніципалів вилилося у пропущений гол. Зрештою, ФК «Тернопіль» не знітився. І як результат, южненці пропустили втретє. Свою нагоду не втратив Сергій Полянчук. 3-1, і тернополяни забезпечують собі місце на весняну шістку кращих. Десь деякій мірі десь не стало у нас там на другому таймі 15-20 хвилин. Ви розумієте, кінець чемпіонату, і ми хотіли зберегти результат 2-0. Получили 2-1 десь і використати ті моменти Семенець, практично у нас не було питання. По чемпіонату, ну як вам сказати так правду, то надіялися, але не знали, що таке буде. Розумієте, як думались ми бути біля шістерки. Помните, я інтерв'ю перше давав, що хотів би бути 6-й, 7-й, 8-й, після 5 десь так блукати біля середини. Дуже не хотів бути пасти останніх 11, бо 12, команда 11-10 місце, бо практично звідти важко вируватися. Вийшло краще, аніж гадалось. ФК «Тернопіль», який дебютував цьогоріч у другій лізі, довів, що його поява у професійному футболі не випадкова. Тернополяни закріпилися на 5-му місці, що дозволить команді зіграти навесні. Втім, попереду ще одна гра проти аутсайдера Одеського СК. І попри те, що місце в шістці кращих уже забезпечене, в Одесу муніципали поїдуть за перемогою. Апетит приходить в ремі обіда. Стараємося як можна вище піднятися в турнірній таблиці, тому що кожне очко завоювано сьогодні, воно буде на другий, мається на другий рік у фінальній частині чемпіонату стояти на вес золота. То зато ми, бачите, не дивимося на все, чіпляємося, б'ємося за очки, за ті, де ми вже практично говорять нам, що вони не потрібні. Потрібні, тому що, бачите, дві команди у фінальній частині, то і будемо бачити, що нам скаже Тернопільщина, що які завдання поставить перед майбутнім нашого футболу. Буде завдання ставити на перший рік чи не буде, але то все покаже на другий рік. Не підвела і Нива, яка на виїзді обіграла хмельницьке «Динамо» та зберегла за собою друге місце у чемпіонаті.